Служить у війську, волонтерить і не співає. Тамерлан – учасник українського музичного R&B-дуету «Тамерлан і Альона» ексклюзивно розповів Obuz.ua про свій вибір стати добровольцем, кризу в стосунках під час війни, дивні вчинки зірок і як важливо зараз триматися з усіх сил. Про все це вже за мить. Гурт «Тамерлан і Альона» утворився в кінці 2009 року. До повномасштабної війни Росії проти України виконував музику переважно російською мовою, прославився хітами «Хочу з тобою» та «Потоки вітру». Самі виконавці – це чоловік і дружина, і з перших днів Великої війни Тамерлан – військовослужбовець, побував у гарячих точках під Києвом взимку і навесні 2022 року, пізніше боронив країну на Херсонщині та Донеччині. На запитання, чи планує в майбутньому продовжувати займатися музичною діяльністю, відповів: зараз про це не думає, мовляв, внутрішній стан дещо не музичний. Переможний трек я вже пишу. На нашу перемогу. Один, я думаю, зробимо точно. На початку повномасштабного вторгнення Тамерлан вивіз свою дружину Олену та сина Тимура на захід України, бо російські окупанти вже доходили до столиці. Проте сам повернувся до Києва, де й поповнив лави захисників. Чоловік зізнається, розлука із коханою вдалася надважким випробуванням. Молоді сумували одне за одним і якнайшвидше хотіли обійнятися. Стресова ситуація 24 лютого 2022 року несе за собою дуже багато наслідків. Напружена атмосфера тривала кілька місяців. Якийсь час ми навіть не спілкувалися і не підтримували одне одного повідомленнями. Ми пройшли це випробування. Примусова мобілізація жінок неприпустима, переконаний співак. Мовляв, українкам є чим займатися в тилу, але якщо є бажання служити, то чом би і ні. Жінки, які воюють, вони дуже компетентні, максимально глибокі в тому, чим займаються. Але як нас все-таки виховували? Що жінка – це берегиня сімейного вогнища, що жінка точно не для війни. Тому однозначно не можна робити мобілізацію примусовою. При цьому є багато жінок, які живуть військовою справою і знаходять себе в ній. Щодо виїзду публічних людей на відпочинок за кордон на кшталт чоловіка-блогерки Тетяни Прандкович, підприємця Андрія Гонковського на Мальдіви під виглядом волонтерства, Тамерлан не дивується. На жаль, маємо таку реальність, каже співак. Ба більше, його обурює те, що такі люди ще й зухвало хизуються фотографіями із відпочинку у соцмережах. У мене така думка. Коли від'їжджають жінки та діти – це одне питання. А коли військовозобов'язані хлопці опиняються десь на березі океану – це дивно. У кожного з нас зараз скрутні часи, і виконавець це розуміє. Утім, закликає не падати духом, намагатися триматися з усіх сил, рухатися вперед, тішити себе, відволікати, більше часу проводити із найріднішими і вірити у те, що зрештою ми все ж таки впораємось. 100% ми прорвемось. Впевнений, що будь-яка країна Європи не готова до того, через які труднощі доводиться проходити нашим людям. Вони круті і доводять, що люблять Україну. Доки Тамерлан виконує завдання сил оборони, його дружина Олена допомагає тим, хто цього найбільше потребує. Співачка з усіма спілкується та максимально підтримує людей. Бачиться подружжя украй рідко.